Вітаю вас, в ефірі програма «Про важливе». І сьогодні у нашій студії інспектор відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області, майор поліції Дмитро Адамович. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, сьогодні розмовляємо про насильство в сім'ї. Для початку хотілося б так узагальнити, щоб ви розповіли детальніше, що таке домашнє насильство, власне, згідно із законом. Значить, згідно закону України про запобігання і протидії домашнього насильства, в нас законодавець розрізняє 4 види домашнього насильства. Це фізичне насильство, психологічне насильство, сексуальне і економічне насильство. Ці категорії передбачені з даним законом, і при вчиненні таких дій наступає адміністративна відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, або ж згідно Кримінального кодексу, який передбачає кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Я так розумію, за це можуть посадити у в'язницю, і, напевно, на кожен із видів є якийсь відповідний, тобто покарання чи термін. Значить, якщо ж ми візьмемо Кримінальний кодекс, то стаття 126 зі значком 1 «Домашнє насильство» передбачає, які дії підпадають під дану статтю. Це фізичного характеру, психологічного або ж економічного. І відповідальність за такі дії – це карається громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років, або ж позбавленням волі до 2 років. Крім цього, за вчинення домашнього насильства передбачено адміністративну відповідальність. Це стаття 173, значком 2. Вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або ж неповідомлення про місце свого тимчасового перебування. Дана стаття має дві частини. Тобто, якщо особа протягом року вчинить повторно, то відповідальність наступає за частиною другою. По першій частині передбачено штраф від 10 до 20 неподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж громадські роботи на строк від 30 до 40 годин, або ж адміністративний арешт на строк до 7 діб. При повторному вчиненні, відповідно, штраф збільшується, кількість громадських робот збільшується, і вже адміністративний арешт на строк до 15 діб. Слід зазначити, що коли кривник, назвемо кривник, або це особа, яка вчиняє домашнє насильство, вчиняє домашнє насильство, перший раз, відповідно, на початку наступає адміністративна відповідальність. При повторному вчиненні наступає, так, знову ж таки, адміністративна, але вже в частині другій. І при систематичному вчиненні домашнього насильства буде вирішено питання про притягнення до кримінальної відповідальності. Оскільки Кримінальним кодексом стаття 126 зі значком 1 вчинення домашнього насильства передбачає системність вчинення домашнього насильства. Тобто притягнення до особи до відповідальності за домашнє насильство, але до адміністративної відповідальності. Зрозуміло. Кого вважають жертвами домашнього насилля? Раніше більше акцентували на інциденти та конфлікти між подружжям. Поясніть детальніше. Значить, згідно ж закону України про запобігання протидії домашньому насильству, попереднім законом, домашнє насильство передбачалося поняття насильства в сім'ї. На даний час ми передбачаємо вчинення домашнього насильства не в сім'ї, а згідно статті 3 закону передбачено 15 категорій, які підпадають під цю дію. Це чоловік-дружина, колишній чоловік-дружина, наречені, співмешканці, дядьки, бабусі, діти, правнуки, опікуни, піклувальники, патронатні сім'ї. Це всі категорії, близько 15 категорій, які підпадають під дію даного закону. Ми на даний момент ми відходимо від поняття зав'язаності на спільному побуті. Не обов'язково, що вони проживають зараз. Це може бути колишня дружина, колишній чоловік. Не обов'язково, що це вони є одруженими. Добре, це зрозуміло все. Інформація нібито зрозуміла, але от скажіть, діти, якщо, наприклад, неповнолітні, вони також мають право звертатися за допомогою, чи як це діє? Звичайно, домашнє насильство не має обмежень по відношенню вчинення до особи, і немає обмежень, що хто може бути потерпілими. Тобто, якщо кривник і потерпіла особа вчиняють домашнє насильство, свідками є діти, відповідно, вони мають право звернутися за допомогою і повідомити на гарячу лінію 102, тобто нас, як працівників поліції. Звичайно, буде при прибутті наряду поліції буде вирішено питання по кваліфікації даних дій та притягнення, якщо це батьки, до відповідальності за невиконання батька
виконавцями батьківських обов'язків по вихованню дитини. Крім того, що є факт вчинення домашнього насильства один від одного, то, а крім того, коли дитина потерпіла, будемо вирішити дане питання. Угу. Тобто, якщо хтось потерпів від насилля, звертатися перше за допомогою необхідно до вас? Значить, чи куди? Згідно постанови по взаємодії при реагуванні на факти домашнього насильства, суб'єктами є не тільки працівники правоохоронних органів, тобто поліції. Суб'єктами взаємодії і надання допомоги по домашньому насильству є і органи місцевого самоврядування, і органи охорони здоров'я, і освіта, тобто навчальні заклади. Будь-де, будь-хто може звернутися за допомогою, і при встановленні факту вчинення домашнього насильства, відповідно, ми будемо повідомлені. Оскільки згідно даної постанови передбачено взаємоінформування на протязі доби. Чи потерпіла особа звертається в органи охорони здоров'я, тобто ту саму лікарню, і повідомляє про те, що вона стала жертвою домашнього насильства, відповідно, ми отримуємо дану інформацію. А далі, згідно нашого алгоритму, вийдуть працівники поліції, задокументують даний факт, проведуть оцінку ризиків, яка передбачена нашими нормативними актами, встановлять ймовірність ризику вчинення повторного домашнього насильства, складуть адміністративний матеріал, направлять протокол в суд для притягнення винної особи до відповідальності. Угу. Чи є якісь засоби впливу на кривдника, до прикладу, якась профілактична робота чи щось інше? Значить, згідно цього основного закону запобігання протидії домашнього насильства, нам надано, там, ну, законом передбачено спеціальні заходи по діях по реагуванню, які можемо ми застосовувати відносно кривдника. Даними заходами є, спеціальними заходами є терміновий заборонний припис стосовно кривдника, обмежувальний припис стосовно кривдника, взяття кривдника на профілактичний облік та направлення кривдника на проходження програми. Згідно цих чотирьох позицій, працівники поліції можуть застосовувати тільки два. Це винесення термінового заборонного припису і постановка на облік та проведення профілактичної роботи. Наступним таке, як направлення кривдника на проходження програми для кривдника, це виносить суд, але основним виконавцем є органи місцевого самоврядування. І обмежувальний припис – це виносить суд за зверненням потерпілої сторони. Терміновий заборонний припис. Цим приписом в нас є кілька обмежень, які ми вправі виносити. Одним із трьох є зобов'язати залишити місце проживання, перебування постраждалої особи, заборонити на вхід в місці перебування постраждалої особи, це все відносно кривдника, і заборонити в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Терміновий заборонний припис виноситься працівниками поліції терміном до 10 діб і лише на підставі оцінки ризиків. Тобто є певний бланк, є певний перелік питань. При прибутті на місце події проводиться оцінка ризиків. Є три види ризику – середній, високий, низький. При високому обов'язково виноситься терміновий заборонний, при середньому і низькому – вже на погляд працівника поліції, який здійснює оцінку ризиків. А якщо кривдник порушує, наприклад? Відповідно, стаття 173.2, вони об'єднані в фабулі в першій частині, порушення термінового заборонного припису, відповідальність частина перша, ну, відповідно, при повторному частина друга, і неповідомлення про місце свого перебування. Це все в першій частині. Коли ж ми виносимо такий захід, як заборона будь-який залишити місце проживання, де проживає потерпіла особа, виникає питання щодо права власності. Так, так. Ми ж не позбавляємо права власності. Законом нам дано таке право, і ми здійснюємо заходи для убезпечення і забезпечення безпеки постраждалої особи. Угу. При цьому ми не позбавляємо права власності. Просто тимчасово обмежуємо в правах, хоча безпека надається постраждалій особі. Кожен має право, звичайно, оскаржити дії працівників поліції, але зобов'язаний їх виконувати. Обмежувальний припис виноситься тільки судом, як я казав. Щодо програми для кривдників, то в нас в області є два місця, де можна проходити дану програму. Крім того, що дана програма може проходити, чи кривдник може проходити за власну ініціативу, так само і потерпіла особа має право проходити дану програму. Програма здійснюється і проводиться в двох місцях на даний момент. Це у місті Тернополі на базі Центру щасливого батьківства та материнства, це бульвар Шевченка, 27, Дім Перемоги. І друге місце – це у місті Чорткові, вулиця Монастирська, 1, на базі благодійного фонду «Карітас», в приміщенні дитячого молодіжного центру Святої Марії Гореті. Будь ласка, якщо є бажаючі,
є робочі дні, є години. Кожен має право відвідати. Так коротко, можете сказати, яку там допомогу надають? Там працюють соціальні працівники, там працюють психологи, там передбачена є програма для реабілітації, надання правової допомоги, надання психологічної допомоги. Людина може відвідати і пройти дану програму. Зрозуміло. Якщо говорити про наше місто і, зокрема, Тернопільщину, яка ситуація у нас у області і чи є випадки зафіксовані от домашнього насильства? Значить, в місті Тернополі з вересня цього минулого року, вже 2019-го, працює з метою реагування ефективно, якісно на факти домашнього насильства, працює мобільна група з реагування на факти домашнього насильства в місті Тернополі. Дана група залучається тільки для роботи в місті Тернополі і тільки для реагування на факти домашнього насильства. В склад групи входить два працівника – це дільничні і ювенальна превенція Тернопільського відділу поліції, а також працівники управління патрульної поліції в Тернопільській області. В склад групи два чоловіка, вони реагують на факти домашнього насильства. Значить, ними за 2019 рік здійснено 669 виїздів на факти домашнього насильства, з яких 336 – це факти, які підтвердилися. Даною групою складено 305 адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства, з яких 70 – за частиною другою. При цьому, при виїзді ж на виклик, ними вирішується питання наявності чи відсутності складу адміністративного правопорушення, передбаченого 173 значком 2 «Домашнє насильство». У випадку непідтвердження даного факту, ними вирішується питання про притягнення особи до відповідальності за завідомо неправдиве повідомлення чи виклик спеціальних служб. Оскільки бувають випадки, коли людина дзвонить на гарячу лінію нашу 102, спеціальний номер, повідомляє про факт, хоча і фактично такого факту немає. Тому вони пройшли тренінги, вони пройшли курси по реагуванню і тактиці дій при повідомленні на домашнє насильство, і от їхня робота в цьому і висвітлюється. Крім того, ними ж винесено близько 270 термінових заборонних приписів відносно керівників. По кожному факту, де присутні діти, бо ж є в нас такі факти, ними здійснюється відповідна робота і повідомляється органи місцевого самоврядування, соціальні служби наші в місті в Тернополі, де в подальшому в складі соціальної бригади здійснюються виїзди і проводиться превентивна робота. Скажіть, чи можете розказати, які випадки переважають? Ну, тобто, це ситуація з дітьми, чи це між батьками? Значить, в даний момент неможливо вивести кінцеву статистику, хто між ким вчиняє домашнє насильство. Оскільки насильство може вчиняти як жінка відносно чоловіка, чоловік відносно жінки, так і брат відносно брата, сестра відносно сестри. Тобто категорія чоловіки і жінки тяжко вивести. Хоча в нас при всіх викликах, підтверджених по домашньому насильству, потерпілими від домашнього насильства є 245 жінок. Крім того, 56 тільки чоловіків і дітей – це 113. По місту Тернополю у зв'язку з системністю вчинення домашнього насильства є факти внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування з метою притягнення до кримінальної відповідальності керівників за статтею 126.1. В нас в минулому році одна справа була направлена до Тернопільського міського районного суду та прийнято рішення, де визнано особу винною. В даний момент встановлюються факти, при виявленні системності вчинення домашнього насильства буде вирішуватись питання про притягнення до кримінальної відповідальності. Зрозуміло. І скажіть, от ще згідно статистики, зростає кількість домашнього насильства чи навпаки знижується? От як би ви могли це прокоментувати? В порівнянні з минулим роком збільшилась кількість повідомлень, пов'язаних з домашнім насильством. Статистика щодо потерпілих чоловіка, жінки, вона йде десь на одному рівні, оскільки у нас більше все-таки страждають жінки від домашнього насильства, хоча і притягуються і жінки так само за вчинення домашнього насильства. Проте, я б не сказав, що це є негативна тенденція. Більше можна говорити про те, що люди стають більш освічені, більше проводиться інформаційна кампанія про наші можливості притягнення до відповідальності. З введенням в дію кримінальної відповідальності, відповідно, більше буде впливу на керівників.
люди стали менше боятися даного факту, менше замовчувати даний факт. І відповідно при збільшенні кількості повідомлень, відповідно, збільшується наше реагування, і відповідно при цьому вже створена мобільна група, і яка забезпечена і транспортом, і спеціальними засобами. Дана нам була і відеокамера, і відеореєстратори, і докстанції, ноутбук, автомобіль був наданий нам. Тому я вважаю, що це є позитивний результат. І ще на завершення, можливо, нагадайте глядачам, куди вони можуть звертатися у випадку, якщо вони стали свідками домашнього насильства, зокрема, і постраждалими. Так, якщо чи стали свідками, чи являєтесь потерпілою особою, не потрібно замовчувати. Є екстрений номер лінії 102. Працівники поліції. Всі дзвінки реєструються, всі дзвінки, на всі дзвінки, відповідно, повинні виїхати працівники поліції. Крім того, в нас в області працює гаряча лінія при обласній державній адміністрації, управління у справах сім'ї та молоді, це номер 0800 750 408, окрема гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Також є національна гаряча лінія 116-123, яка теж працює. Угу. Звичайно, можна звертатися, крім того, будь-які органи, кажу, охорона здоров'я, освіта, органи місцевого самоврядування, нас до працівників. Буде реакція, буде відреагована і буде... По кожному факту буде проведена перевірка. Добре, дякую за те, що до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас у студії був інспектор відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області майор поліції Дмитро Адамович. До нових зустрічей на телеканалі «ІнТБ».